Вітаю, друзі! З вами компанія Макош, мене звати Віталій, і сьогодні моїм співрозмовником буде Марія, менеджер з розвитку соціальних мереж. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему про особливості застосування амінокислот у сільському господарстві. Для чого, коли і скільки? Тож давайте перейдемо до першого запитання. Чому ж використання амінокислот стає все більш популярним? Річ в тому, що під час вирощування рослин ми стикаємося все з більшою і більшою кількістю стресів. Тобто це шкідники, бур'яни, хвороби, надлишкова чи недостатня вологість, висока чи низька температура, засоленість ґрунту, кислотність ґрунту. Це все негативно впливає на наші рослини. І якщо боротися з хворобами, шкідниками чи бур'янами, ми вже звикли за допомогою хімічних засобів, тобто засобів захисту, то боротися з абіотичними стресами нам стає все важче і важче. Тому ми мусимо застосовувати амінокислоти, щоб покращити розвиток наших рослин і підвищити врожай. Який вплив вони здійснюють на рослини? Насправді амінокислоти здійснюють найрізноманітніший вплив на розвиток рослин. Вони регулюють водний обмін у рослині та роботу продихів, стимулюють фотосинтетичну діяльність рослин, покращують запилення та зав'язування плодів, стимулюють утворення кореневої системи, підвищують стійкість до несприятливих факторів середовища, покращують засвоєння мінерального живлення та взагалі загальний розвиток рослин, тобто засвоєння азоту і всього іншого. Що відбувається з рослиною під час дії стресу і як амінокислоти допомагають їй з ними впоратись? Дивись, Марія, під час стресу рослина, вона ніби завмирає, продихи закриваються, дихання призупиняється, синтез амінокислот та білків також майже зупиняється. Тобто вона завмирає, і якщо в цей момент забезпечити надходження в рослину готових вільних амінокислот, ми одразу допоможемо їй подолати цей стрес і відновити нормальне функціонування організму. Тобто рослина швидше перенесе стрес, швидше відновиться, і це значно менше вплине на наш майбутній урожай. Як варто вносити амінокислоти? Найкращим варіантом буде внесення амінокислот за допомогою позакореневих підживлень. Тобто, якщо ми проводимо оприскування, вносимо засоби захисту, чи якщо взагалі ми бачимо, що рослина знаходиться в стані стресу, ми мусимо їй допомогти внесенням амінокислот позакоренево, тобто через лист. Так вони найшвидше засвоюються і найкраще діють. Тобто, вносимо амінокислоти лише по листу? По листу і ще є один дуже гарний варіант. Амінокислоти, вони також добре засвоюються через кореневу систему. Тобто вони є дуже дрібними, вони дуже гарно заходять в рослину через продихи і через корінь. І в цьому випадку, якщо ми вносимо їх через кореневу систему, тобто з поливною водою, фертигація це ще називається, тоді найкращим варіантом буде внесення амінокислот разом з мікроелементами, які також стимулюють синтез білка і також забезпечують якомога швидше подолання стресу. Коли найкраще варто вносити амінокислоти? Найкращим варіантом буде внесення амінокислот в той момент, коли ми знаємо, що рослина наша постраждає від стресу або вже знаходиться в стані стресу. Наприклад, якщо ми бачимо з прогнозу погоди, що має бути різке похолодання чи різке потепління, ми можемо підготувати свої рослини, тобто завчасно внести амінокислоти і ніби загартувати наші рослини, вони тоді краще переносять стрес. Але якщо ми не встигли, чи в нас не було такої можливості, чи ми не очікували, тобто раптові, наприклад, заморозки, варто внести амінокислоти після стресу, тобто, щоб допомогти рослині подолати оцей стрес. Якщо пройшов град, якщо там заморозки, якщо рослина страждає, ми мусимо їй допомогти. Але варто звернути увагу на те, що якщо ми говоримо, наприклад, про засуху, то вносити амінокислоти в момент засухи не рекомендується. Варто це зробити після того, як пройдуть хоча б мінімальні опади. Тобто, коли буде подолано стресовий чинник, то буде в нас волога, щоб допомогти рослині вийти зі стресу, тоді внести амінокислоти. Віталій, підкажіть ще таке питання. Чи можемо ми змішувати амінокислоти з іншими препаратами?
Так, Марія, майже всі препарати, ну, основні діючі речовини засобів захисту можуть змішуватися з амінокислотами. Обмеження є лише при змішуванні з мінеральними оліями, при змішуванні з препаратами на основі мінеральних олій та з сірковмісними чи мідьвмісними добривами та фунгіцидами. І ще я би не рекомендував змішувати без попередньої проби на фітотоксичність з гербіцидами. Тому що бувають випадки, коли під час змішування амінокислот з гербіцидами ми отримуємо зовсім несподівані наслідки. Краще амінокислоти вносити після дії гербіциду, тобто після проходження гербіцидного стресу. Тому що який би не був гербіцид у нас селективний, це він все одно приносить шкоду нашим рослинам. І рослини, щоб допомогти їм вийти з цього, скажімо так, гербіцидного стресу, варто через 3-7 днів, в залежності від конкретних умов, застосувати амінокислоти. Тоді рослина значно легше подолає цей стрес, значно швидше почне розвиватися, ну і відповідно, знову ж таки, це вплине на наш майбутній урожай. Тобто амінокислоти актуальні лише під час дії стресу, чи є якісь ще рекомендації? Ні, насправді амінокислоти можна вносити не лише під час стресу. Також дуже добрі результати дає внесення амінокислот в критичні фази розвитку рослин. Наприклад, перед цвітінням, під час закладання плодових бруньок, чи, наприклад, під час виходу озимих культур зі стану спокою після перезимівлі. Тобто внесення в цих випадках також значно покращує розвиток наших рослин. Амінокислоти – це ніби як напівфабрикат для рослини. Тобто для синтезу амінокислот рослина мусить затрачати багато енергії. Коли ми їх внесемо в відповідні фази критичного розвитку, ми простимулюємо рослину і допоможемо їй зекономити енергію, перейти на слідуючий рівень розвитку. Які норми внесення амінокислот? Насамперед, норми внесення мають бути витримані ті, які вказав виробник. Тобто перед тим, як будь-який препарат вийде на ринок, проводяться фундаментальні дослідження. Норми впливу, фази розвитку, норми внесення і так далі. Тому завжди варто дотримуватися рекомендацій виробника. Віталій, тож давайте підсумуємо коротко для наших глядачів. Хочу наголосити на тому, що амінокислоти – це не панацея для вирішення усіх проблем під час вирощування рослин. Але це дуже вагомий інструмент для покращення нашого врожаю. Варто ним лише правильно скористатися. Віталію, дякую за таку корисну інформацію. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте ваші запитання під цим відео. Підписуйтесь на наші соцмережі. Та до нових зустрічей. Па-па.